Привіт, друзі! Сьогодні вам порекомендую крутелезну штукенцію. Це тримач для смартфону у вашу автівку. І це настільки крутий тримач з QI, з зарядочкою, з автоматичним тримачем, утримувачем, чи як його сказати більш правильніше, утримувачем, та ще й з підсвіточкою, LED-підсвіткою, з індикацією того, що зараз він витворяє, а це іншими словами я не скажу, бо витворяє, бо він має швидку зарядку 15 Вт. Це дуже круто. Дивіться, це ось така штукенція Bezos чи Bezos, як хто звик називати. Вона автоматична. Якщо ми ось так ось покладемо наш смартфон, то він починає його тримати. Стало хорошо. Ой. Хочу глубже. Ну, щось там iPhone хоче. Дивіться, в нього є сенсорна панелька, коли ви натискаєте, він відкриває. Дивіться, ви просто зняли його з зарядочки та продовжуєте використовувати у ваших руках. Давайте так. На каналі Технозон Україна ось такий ось тримач Bezos чи Bezos. Поїхали. Дивіться, ми зараз на сайті AliExpress. Ми його замовляли, це, ви бачите, що ціна у євро, це 34 євро, бо ми його замовляли з AliExpress до Німеччини. Я був у Німеччині, і Олексій зараз його використовує більш ніж півтора місяці. Угу. Так, більш ніж півтора місяці, це дуже якісна штукенція, тому ми його рекомендуємо. Але дивіться, що ми маємо. 34 євро, в нас є... Ось ми бачимо QI-зарядник 15-ваттний. В нас є, бачите, підсвітлення, LED-підсвітлення. Статусу. Так, статусу, але воно таке красиве. Да, красиве, да, коли уночі ви ставите смартфон ваш на зарядочку, воно так красиво-красиво підсвітлює вашу панель. В нього є 15 Вт та 5 Вт не швидкого заряджання для смартфонів, які не підтримують. Також в нього є, от бачите, тут гравітаційна система, знаєте, антішейкінг, це анти... як сказати, вібраційна, так? Uh-huh. Ага, да. Ось так буде більш правильно. Та ми маємо статуси того, що витворяє. Я кажу, витворяється зарядочка, бо в нього є charging mode, є повністю заряджено, є що там. Ну, тут є якісь ще два статуси, дуже маленька дуже маленький надпис, і ми зараз не можемо прочитати його, але тут, дивіться, є розумний тач-контрол і стартує за 0,1 секунду, якщо ви натискаєте. Кріпиться, кріплення в нього до дефлектору вашої автівки. Досить щільне кріплення, воно не вібрує, не скаче, не випадає нічого і непогано працює. Дуже надлегкий монтаж цього діла. Давайте спробуємо наші смартфони та покажемо, що воно просто працює. Дивіться, в нас є живлення через мікро-USB, ось такий дріт. Ми його вставляємо. Ану, потримаємо, будь ласочка. Бо у айфон я вставляю добре, і він просить глубже. Тримаєш? Угу. Є. Дивіться, у нас загорається ось таке освітлення. В мене є OnePlus 9 Pro, це мій смартфон. Він досить важкий. Ми його вставляємо. Він його, бачите, пішла у нас зарядочка. Давайте ми його... трохи порозхитуємо, і він досить щільно сидить тут. Для того, щоб відкрити, також ми доторкаємось позаду і достаємо наш смартфон. Також Galaxy S22 Ultra. Це теж важкий смартфон, і він його тримає. Але дивіться, що в нас ще тут є. Наразі зараз ви бачите тут Android TV, це Hyundai, у якому немає підтримки бездротового Android TV, але він зараз транслює Android TV саме з цього S22 Ultra через ось такий прилад OTT-Cast. OttoCast, так, вибачаюсь. OttoCast, це який робить бездротовий Android TV чи Apple CarPlay з будь-якої автівки, яка підтримує дротовий Android TV. Ой, не Android TV. Android Auto. Це вже таке. Добре. Також він підтримує не тільки Android-смартфони, заряджає в нас також і iPhone. Це iPhone 14. Досить, досить напогано все це працює. Тому,
ще що? Металеві оці тримачі, вони металеві, з гумовими отакими стопорами чи тримачами теж. В нас є пластикова отака штукенція, яка в нас фактично є гравітаційною. А, нам треба відкрити. Тобто, коли ви ставите свій смартфон, ось вона просто стискає оці лапки. Відкрили. І підсвітлення зі статусом, але статус підсвітлення ми бачимо тільки позаду, коли це уночі воно освітлює. Досить корисна річ. Ми її рекомендуємо. Це дуже-дуже крутелезна штукенція від відомого бренду Bezos. Посилання у опису під цим відео. Підписуємось, натискаємо дзвоник, щоб не пропустити подальші наші ось такі цікаві обзори, огляди. Ну що, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.